7:45 на СТВ головні факти на цю годину. Сьогодні зранку російські найманці обстріляли околиці трьох населених пунктів. З артилерії вони вдарили по Травневому. На щастя, минулося без жертв. За минулу добу маємо двох поранених армійців. Окупанти 8 разів порушували режим тиші. Під вогонь потрапило десяток населених пунктів. Найгарячіше було на Луганщині. Тут найманці били з мінометів та артилерії. А на Донеччині лунала переважно стрілецька зброя. Активізацію ворога бійці пов'язують із черговою ротацією. На Приморському напрямку заїхала нова група бойовиків. Можливо, якісь спеціалісти. Більше апаратури у них. Оружие тоже, я думаю, тоже больше. Зустріч у нормандському форматі може відбутися вже в середині липня. Про це в інтерв'ю одному з телеканалів заявив секретар РНБО Олександр Данилюк. Він наголосив, перемовини із Росією можуть відбуватися лише за модерацією Франції і Німеччини. Нагадаю, нормандський формат на рівні очільників держав не збирався вже майже 3 роки. Водночас заступник глави адміністрації президента Вадим Пристайко заявив, що можлива телефонна розмова Володимира Зеленського із Путіним. І першим закордонним візитом новообраний глава держави вирушить до Брюсселя вже 4-5 червня. Сполучені Штати відмовляються від послуг Росії під час здійснення космічних запусків. Йдеться про засоби виведення супутників на орбіту. Заборона почне діяти після 31 грудня 2022 року. Досі таке обмеження з боку США поширювалося на Китай, КНДР, а також країни, що надають фінансову підтримку тероризму на державному рівні. У Роскосмосі вже назвали такі заходи проявом недобросовісної конкуренції Вашингтона на міжнародному ринку космічних послуг. Канцлер Німеччини Ангела Меркель здобула почесний докторський ступінь Гарвардського університету, а також виступила перед випускниками найстаршого вишу Америки. Послухати німецьку очільницю зібралися 20 тисяч випускників. Меркель розповіла молодим людям про початок своєї кар'єри, складнощі, сподівання і перемоги. Радила діяти спільно і в дусі сучасного глобального світу, завжди намагатися досягати нового і пам'ятати, що відмова від старого є частиною нового початку. Колись Берлінська стіна стояла на моєму шляху, однак ця стіна не могла обмежити мої думки, мрії і бажання. Сьогодні Європа об'єднана на основі спільних цінностей. І незважаючи на всі дискусії і тимчасові невдачі, я твердо вірю, що ми об'єдналися на краще. І моє побажання вам – руйнуйте стіни невігластва і обмеженості. У столичних школярів сьогодні свято. Останні дзвоники вже відзавтра. У більшості учнів розпочнуться літні канікули. Святкові лінійки от-от почнуться у 500 школах Києва. На них прийде майже 16 тисяч учнів. Для 11-класників це перший крок у доросле майбутнє. Попереду в них випускні вечори, продовження ЗНО, а потім вступна кампанія у виші. Цьогоріч останній дзвоник в Україні лунав майже тиждень. Кожен регіон сам визначався з датою його проведення – з 24 до 31 травня. Власне, як триватимуть урочистості у столиці, дізнаємося о 8:45. Факти планують включення зі святкової лінії. І гарна новина для шанувальників книг про Гаррі Поттера. Авторка історії про хлопчика-чарівника написала 4 науково-популярні книжки про магічний світ. 2 з них опублікують вже наприкінці червня. Серія оповідань буде присвячена урокам у Гогвартсі. Твори розкриють читачам таємниці класичної магії світу Гаррі Поттера. У книжках представляться автентичні нотатки і сторінки рукописів. Книги вийдуть в електронному форматі спершу англійською, французькою, італійською та німецькою мовами. Італійський виробник спорткарів Ferrari показав свій перший гібрид із функцією підзарядки SF90 Stradale. Новинка, назва якої означає «дорога», має найпотужніше в історії марки силовий агрегат на 1000 коней. Бензиновий турбодвигун на 780 кінських сил доповнили ще 220 конячок від 3 електромоторів. Завдяки цьому Stradale стала першим Ferrari з повним приводом і показує просто приголомшиву динаміку розгону. До першої сотні – за 2,5 секунди, а до 200 кілометрів – менше, ніж за 7 секунд. Гібридне купе надійде у продаж наступного року. Ціна може сягнути 500 000 євро. І вже за хвилину на СТВ спортивні факти ми побачимось о 8:45.
Час спорту на СІТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Юнацька збірна України з футболу посіла перше місце у своїй групі на чемпіонаті світу серед гравців віком до 20 років. Попри те, що підопічні Петракова після двох поспіль перемог гарантували собі місце плей-офф, в останньому матчі з Нігерією наші юнаки програвати не збирались. У першому таймі українці відкрили рахунок. Кащук зробив подачу на дальню стійку, яку замкнув Сікан. Нігерійці мали нагоду зрівняти результат, однак Лунін відбив удар з пенальті. Щоправда, по перерві другий 11-метровий Нігерія таки реалізувала, однак рахунок так і залишився рівним 1-1. Таким чином, не програвши жодного матчу, збірна України вийшла до 1/8 фіналу чемпіонату світу з першого місця. Суперник наших юнаків плей-офф визначиться сьогодні серед можливих опонентів Еквадор, Панама та Португалія. Сезон у українській футбольній прем'єр-лізі офіційно завершено. Чемпіонат закривали матчі представників першої шістки, де залишилася одна єдина інтрига – хто посяде четверте місце. Лідери свої матчі впевнено виграли. Чемпіон «Шахтар» у Львові розгромив одноіменний клуб 3-0, а «Динамо» Київ в Олександрії перемогло бронзового призера чемпіонату 2-0. «Зоря», виграючи в Маріуполя 1-0, пропустила від призовців три сухі м'ячі і віддала супернику четверте місце, що дозволить розпочати кваліфікацію Ліги Європи з третього раунду. Маріупольці набрали стільки очок, але за рахунок особистих зустрічей випередили команду Вернедуба. Тож «Зоря» стартує в Лізі Європи з другого раунду відбору. Чемпіон світу за версією WBA у найлегшій вазі Артем Далакян залишив відтиск своєї долоні для проєкту «Стіна чемпіонів» у музеї братів Кличко. Там уже є такі самі відбитки легендарних боксерів Ленокса Льюіса, Евандера Холіфілда та актора Арнольда Шварценеггера. Серед українців цю місію вже виконали чемпіон світу Олександр Гвоздик, екс-чемпіони Аліна Шатернікова, Сергій Дзинзрук, Віктор Постол та інші. Окрім почесної процедури, Далакян розповів про підготовку до чемпіонського бою, що відбудеться 15 червня у Києві. В захисті поясу WBA в найлегшій вазі непереможний Артем зійдеться із Саравутом Таворнхамом. Підготовка до бою із тайським Шульгою саме підходить до свого піку. Дві тижні пройшли спаррингів, і наступна тижня – пікова тижня, яка нагрузки і іменно під спарринги. Зараз підходжу трохи до весу. Все йде нормально, добре, без травм. А вже цієї суботи в надважкому дивізіоні з боксу захист своїх чотирьох чемпіонських поясів проведе Ентоні Джошуа. Бій в Нью-Йорку опинився під загрозою зриву через допінг його суперника Джерала Міллера. Американцеві встигли знайти заміну в особі Енді Руїса. Однак рівень опонента для Джошуа все ж невисокий. Шанси Ентоні на перемогу аж 90% проти 7 в Руїса. Ймовірність нічиєї – мізерні 3%. Спонсор показу «Парімач» грають вони «Перемагаєш ти». Що найбільше може вдарити по рейтингах президента Зеленського, дивіться за мить у програмі «Ранок у Великому місті». Не перемикайте.